Єбануться, вкрали фару, прикинь. Просто за того, що от кому-то не нравилось, що я сліпив, вкрали водительської сторони фару і все, я тепер буду отак їздити. Не знаю, що з цим робити, приїхав до Армана, зараз будемо бутилки якісь понаходили, фонарики будемо туди вставляти. У мене пару фонарей, які я продавав, будемо вставляти туди фонарики і буду їздити вместо, ну коротше. Я думаю, візуально не буде відрізнятися, ну от прикинь, взяв тут, спиздив фару. Зараз з Арманом нахімічив. Не надо снимать. Но в любом случае Арман там что-то придумал с бутылок и фонариков. Будем сейчас делать фары. И буду ездить нормально, чтобы не слепило, чтобы никого это расстраивало. А за співпрацю переход за посиланням в описі профіля.